Не дайтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння немає. Вийде дух його, і від нього до своєї землі повернеться. Того дня його задуми згинуть. Але блажений, кому поміч його Бог Яковів, що надія його на Господа, Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в ним, що правди пильнує навіки, правосуддя вчиняє покривдженим, хто хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обгорняє приходків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіону, із роду у рід. Алілуя. Амінь. Помолимося. Батько наш Небесний, слава Тобі, подяка за цю можливість зібратися в домі Твоїм, прославити ім'я Твоє і мати цей час разом з нашими братами і сестрами. Благослови цей вечір, благослови це служіння, благослови всіх, хто будуть сьогодні говорити. Підготуй наші серця, наш разум, відкрий наші очі, і щоб ми могли почути те, що Ти приготував до нас. І поможи нам, щоб ми не були тільки тими, хто чує, але щоб все, що ми чули, ми могли кожен день в нашому житті виконувати. Благослови і хор, і всіх учасників, хто сьогодні буде участвувати. Всем все просимо, во ім'я Твоє. Амінь. Амінь. Заспіваємо пісню «Господь в душі Тобі вдячний». Дорога церква, я б хотів зараз представити нашого гостя, який в нас сьогодні
його звати Кріщен. Останніх більшість, ну, навіть більшість тих поїздок, які ми робили в Мексиці, це його батько, і він нам переводили. Його батько – пастор церкви там. Вони нас багато терпіли, любили, водили всюди. Так що Кріщен, і буде переводити його наша сестра Віра. Come on up. Дякую. Це його перший раз тут, він дуже переживає. Я теж. Slavo. Slavo. It's just one thing that I know, maybe. Одна вещь, которую я знаю сказать по-украински. Estoy feliz de estar aquí con ustedes. Я очень рад быть с вами здесь сегодня. Pero más contento porque estoy en la casa de Dios. И я очень доволен, потому что это дом Божий. Quiero compartir con ustedes acerca de la historia de la pesca milagrosa. Я хочу с вами поделиться одним местом из Писания, который стал мне очень близким. Trata acerca del capítulo 5, del 5:1 al 11, pero quiero leer versículo 4. Давайте вместе откроем Луки, 5 главу, с 4 стиха. Это Луки, 5 глава, с 4 стиха. Sí. Cuando terminó de hablar, dijo a Simón, «Voga mar adentro y echa vuestras redes para pescar». І коли перестав він навчати, промовив до Симона, «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». Jesús enseña con ejemplos a las personas. Ісус говорить к народу, к людям. Las personas se acercaban a escuchar de Jesús. К тем людям, которые были близки к Иисусу, которые его слушали. Jesús tenía una lección importante para Simón. И у Иисуса есть очень важное слово к Симону. Jesús quería que dependieran de él. Иисус хочет, чтобы он уповал на него и верил ему. Simón logró ver qué tan importante es creer. Он хочет донести что-то важное Симону, что вера – это есть самое главное. Cada cristiano debe tener fe. Когда вот мы христиане, что нам нужно, это вера. Sin fe es imposible agradar a Dios. И без веры мы не можем угодить Богу. Debes confiar totalmente en Dios. И иметь полную зависимость и уверенность в Боге. Y vamos a tener paz en nuestro corazón. И мы должны иметь мир во Христе в нашем сердце. En este mundo habrá problemas, pero Jesucristo es la respuesta. В этом мире очень много проблем из-за того, что люди отталкивают всячески Иисуса Христа. Cada día necesitas seguir los pasos de Jesús. Но каждый день нам нужно следовать вот этот путь Христов, его шагам. Lo hacemos ayudando a las personas. Нам нужно помогать ближним. En oración y lo que necesiten. Молиться за них и помогать в их нуждах, что им нужно. También podemos hacerlo en nuestro testimonio. И мы также должны делиться нашим свидетельством с людьми. Debemos como cristianos ser humildes. Like humble. Otra vez. Нам нужно иметь кротость. Amables. И amables, like humble, like our character, like. Чтобы наш характер отражал ту веру в Христа, что она нас меняет. Y demostrar el amor de Dios hacia los demás. И чтобы мы могли показать эту любовь Христа. Dios es amor. Бог есть любовь. Y tenemos que tener una actitud de gozo. И у нас должен быть характер, его отражение этого счастья, этой радости во Христе. Dando gracias a Dios por todo lo que tenemos. И благодарить Бога за все, что мы имеем. Y una de las cosas importantes es un corazón agradecido. И одно из самых важных вещей – это благодарное сердце. Buscando comunicación con Dios diariamente. Ежедневно искать отношений с Богом, искать Его лица. Muchas personas afuera necesitan de Jesús. Очень много людей нуждаются во Христе, в этом мире, вокруг нас. Люди нуждаются услышать о Боге. La iglesia debe demostrar ese amor a la humanidad. И одна из задач церкви – это показать эту любовь, чтобы люди захотели прийти в церковь.
Hermanos, debemos amar nuestra vida porque Jesús está en nuestro corazón. Братья и сестры, нам нужно показать этого Христа, что Он живет в нашем сердце, что Он действительно есть, является любовью. Jesús es el mismo ayer, hoy y siempre. Господь вчера, сегодня и завтра один и тот же. La Biblia, la palabra de Dios, es nuestra guía para seguir en un mundo frío por el tiempo, el dinero y distracciones. В этом холодном мире Библия — это путеводитель ко Христу, это путеводитель, который может нам дать эту радость, который может подарить нам эту любовь. И есть очень много вещей, которые нас отвлекают. Это может быть деньги, это может быть карьера. Hoy vivimos en una vida, pudiéramos decirlo como microwave, like, todo rápido en minutos, tres minutos, está listo. Наша жизнь как микровейка, или как сказать, что три минуты, две минуты, у нас все расписано по времени. Las mamás saben de esto para cocinar a su esposo, sus hijos, cocinar algo rico, delicioso, toma tiempo. Но чтобы приготовить что-то вкусное, что-то довольно-таки, вот женщины, наверное, знают, голубцы, как готовятся, это очень длительное время, чтобы приготовить что-то вкусное. Porque es calidad. Чтобы оно было вкусным. Nosotros debemos estar constantemente con Dios, con Jesús, orando, comunicación con Él diariamente. И чтобы дать этому миру что-то приятное, показать им любовь, нужно проводить время с Господом. Jóvenes, hoy Dios tiene un plan para tu vida. Молодежь, у Бога есть план для вашей жизни. Eres joven y tienes la fuerza. Юноши, у вас есть сила, вы победили дьявола. Y el diablo no quiere que tú estés en la casa de Dios. И дьявол, конечно, не хочет, чтобы мы были в церкви, он не хочет, чтобы мы приходили в дом Божий. Por eso pone distracciones, pero Jesús es nuestra ayuda en todo momento. И Он нам посылает всяческие испытания, отвлечения, чтобы мы не приходили в Дом Божий. Но Иисус дает нам силу побеждать это. Jóvenes, debemos entender que la casa de Dios es un refugio en nuestro corazón. Но мы должны понимать, что Дом Божий — это место, где мы получаем силу и можем вылечить наши раны. Si no tenemos el consejo o su palabra, no escuchamos su voz de Jesús o de Dios, estamos afuera y el peligro está rápido. И очень легко, когда мы отходим от Господа, не слушаем Его или отходим, очень легко уйти в мир, очень легко заблудиться. Debemos servir a Dios con gratitud. Нам нужно служить Господу с полным достоинством, с полной честью. Tenemos padres, tenemos familia. У нас есть семья, у нас есть родители. Tenemos trabajo y tenemos escuela. У нас есть и работа, и учеба, образование. Tenemos comida y tenemos un hogar. У нас есть и пища, и дом, где мы живем. Debemos darle gracias a Dios por esto. И мы должны благодарить Бога за это. Muchas personas afuera no tienen esto mismo ahorita. Много людей в мире не имеют этого. Muchos están en guerra. En hambre, guerra o hambre. Много из людей страждущие, и у них нечего поесть. Por eso la iglesia debemos estar juntos, unidos. И церковь должна быть единой, любить друг друга, чтобы люди увидели Христа в вас. Dice la palabra de Dios que si juntos estamos en oración, unánimes, Él va a responder. И Слово Божье гласит, что нам нужно пребывать в молитве, в единстве, и тогда мы будем едины, тогда мы будем вместе. Una vida sin amor y gozo no es felicidad. И жизнь без радости и без любви, она не угодна Богу, она не приведет никого ко Христу. Esa felicidad la podemos encontrar en Cristo, en la iglesia, en la palabra de Dios. И да пребывает в вас всегда радость во Христе, и пребывайте в Слове Божьем. La iglesia es como un hospital para la gente. И церковь — это больница для людей, страждущих, нуждающихся в этом мире. Cada domingo, cada servicio tiene que estar viniendo gente para que reciba sanidad en su corazón. И чтобы у вас всегда были люди, которые приходят в церковь и находят мир, находят Христа. La iglesia la formamos todos juntos. И тогда будет формироваться
хорошая, здоровая церковь. No hay nación, no hay raza, no hay color. Где не существует ни, ни цвета кожи, кто ты такой, ни каким языком ты разговариваешь, либо с какой ты страны. Lo que nos une es ser hijos de Dios. Потому что мы все являемся детьми Божьими. Es su sangre. В его крови. Que dio en la cruz del Calvario. Которая была пролита за нас на кресте. Somos luz y debemos alumbrar a las personas. И мы являемся тем светом для погибающих людей в темноте. Porque Jesús es nuestra guía a nosotros. Потому что Иисус показал нам этот путь. La fe debe crecer cada día. И мое пожелание, чтобы мы могли проявлять нашу веру в каждом дне. La oración es como un banco. Diariamente tenemos que orar y tener fe. И через молитву и общением с Богом мы можем получать эту силу через веру во Христа. Así como nuestros padres escuchan cuando tenemos hambre, frío. И так же само наши родители, они слушают, когда нам холодно или когда мы голодны. Cuanto más Dios, nuestro Padre en el cielo. И тем более наш Папа, наш Господь Иисус, Он слышит наши молитвы. Él está atento para escuchar tu oración. И он слышит зов нашего сердца. Por último, estoy muy agradecido con Dios. И в конце хочу сказать, что я очень благодарен Богу. Porque este mes pasado tuvimos la visita de los jóvenes de esta iglesia. Что молодежь приезжала что молодежь приезжала с Мексики посетить Сакраменто посетить нас нашу церковь в Мексике. Fue una bendición haberlos tenido en nuestra iglesia. И это большое благословение для нас. Y Dios bendiga a cada una de las personas que pusieron de su parte su tiempo, su trabajo, su esfuerzo o su economía para ser de bendición. И это было очень большое благословение, что мы могли разделить эту радость во Христе и поделиться с другими людьми о том, что Бог сделал в нашей жизни. Como dice la palabra de Dios, quien hace esto a mis pequeños, hablando de los niños, lo hace para mí, o para Jesús. То, что мы делились с детьми вот в служении, оно очень много повлияло и на меня. Quiero agradecer a todos ustedes. Quiero agradecer a todos ustedes. Я хочу поблагодарить всех вас. Por la invitación de pues trabajar cuando van. Что вы пригласили меня и посылаете молодежь служить в Мексике. Y a nombre de todos los niños y de México queremos darle las gracias primero a Dios. И от лица людей в Мексике хотим принести благодарность и вам и Господу. Y a ustedes cuando gusten ir es su casa. Что ваши двери всегда открыты для нас. Y es una bendición conocerles. И это очень благословенное время пребывать вместе с вами. Les amo en el amor de Jesús. Otra vez. Les amo. Давайте en будем el amor de Jesús, пребывать hermanos, в любви familia. Божьей вместе. Amen. Vamos a orar. Давайте помолимся. Señor Jesús, gracias te damos, Padre eterno, en nombre de Jesús. Padre celestial, te damos gracias una vez más porque tú eres bueno y tú eres grande, Señor Jesús. Te doy las gracias por la oportunidad que me das de estar en este hermoso lugar, en tu templo, en tu casa, con mis hermanos, Señor Jesús. Quizás por el lenguaje no podamos tener la comunicación abierta, pero espiritualmente podemos sentir, Señor, tu presencia en este lugar y podemos ver que tu palabra es bendita y añades bendición a tu pueblo. Quiero darte las gracias por esta hermosa iglesia, por el pastor, por su familia y por cada uno de los miembros, Señor Jesús, de este lugar, por el coro de jóvenes, por cada una de las personas que vienen a colaborar, trabajar arduamente en esta iglesia. Te ruego, Espíritu Santo, que tú desciendas como siempre lo has hecho y sigas bendiciendo este lugar, que nunca les falte agua, que nunca les falte alimento, que nunca les falte nada. Y bendice este templo, Señor, este edificio, este lugar, esta habitación que la han dedicado para ti, Señor. Ahora me despido de este lugar, pero nunca tu presencia también, Señor Jesús. Y quédate con ellos siempre, Padre eterno. Y gracias por esta hermosa oportunidad. Bendice al pastor de esta iglesia. En el nombre de Jesús, gracias te doy. Amén. Amén. Ok. Dios les bendiga.
Ти знаєш досконало кожен крок. Невпевненість моя тобі відома. І даючи щодня новий урок, перевіряєш вивчене удома. Підкреслюєш червоним олівцем, гортаєш за сторінкою сторінку, а в серці біль і неминонний щем. Незадовільна знов моя оцінка. Невиконані вправи про любов, на милосердя списана задача. А скільки ще неточностей знайшов в моїх словах, у обіцянках гарячих. Десь поспішила, залишивши слід і визначену пляму відчорнила. Хотіла словом розтопити лід, але абзац смирення пропустила. Я подумала, почую докір твій за кожен розділ, приклади і вправи, але узяв ти мовчки зошит мій і всередину білий аркуш вставив. Негрізний погляд Господа судді в очах твоїх помітила загадку, яку не зрозуміла ще тоді. Та мовив ти, почни усе спочатку. Я з острахом відкрила зошит свій, сльоза скотилась тихо на сторінку. Ти витер помилки і в щедрості святій залишив місце на нову оцінку. Сьогодні вже твердіше встав мій крок, і хоч так часто ще пишу невміло, та все ж несу на кожен твій урок, заповнений старанно, аркуш білий. Амінь. Перед тим, коли я буду співати, я хочу, може, сказати таку історію до цієї пісні, що ця пісня була написана між 150 років назад, в листопаді 1861 року, в час, коли в Америці була дуже велика війна. Ця пісня називається «Бойовий гімн республіки». Всім ви можете знаєте її як «Слава, слава, алілуя». І вона розказує про війну і про день останнього суду. Вона стала американською патріотичною піснею. Солдати її співали, коли сиділи ввечері біля вогню і коли маршували. То я хочу, щоб ви всі приспів знаєте, щоб ви співали разом зі мною, коли приспів буде. Я увидел, как во славе возвращается Господь, топчет Он точило гнева, что наполнил грешный род. Острый меч Его сверкает, поражает ложь и зло, мир истина грядет. В боках Его я вижу у дымящихся костров, алтари Ему воздвигли среди сырости лесов. Слово истины читаю в тусклом свете вновь и вновь, Господень грень грядет. Слава, слава, аллилуйя, слава. Слава, аллилуйя. Слава, слава, аллилуйя. Всесильный Бог грядет. Трубный звук всех
призывает, и когда не оступать, пред судилищем Христовым все обязаны предстать. Будь душа всегда готова радостно ответ держать, Спаситель нам грядет. Сред прекрасных белых лилий наш Господь Христос рожден, дивной силой воскресения нас преображает Он. Как Он умер, чтоб спасти нас, так и мы должны спасать, пока Господь грядет. Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Все Станемо всі разом заспіваємо хорошо, когда в місті в общенні. Хорошо, если сердце свободно.
Для неба скарбів набуваємо, перлин для вічного життя. В Христі освячення приймаємо, щоб нам війти у небеса. Шукаємо миру і спокою, які даються у Христі. Ідім дорогою вузькою до неба вічної мети. Не забуваймо, ми приходьки, дочасні на оцій землі, живім в любові вже сьогодні, у повсякденному житті. Не відкладаймо це на потім, бо потім може не прийти. І ми поправити захочем, та пізно буде вже тоді. Учимось ближнього приймати таким, як є він серед нас, і у любові розказати, що його також любить Спас. І хоче милості, не жертви, найперше в нашому житті, бо в милосерді Бог померти схотів за нас всіх на Христі. Нетлінні скарби набуваймо, бо тлінне в небо не війде. В Христі освячення приймаймо, і Він до себе нас прийме. Нехай твоя любов, мій друже, собі Христове матиме життя, не величається, а буде до краю влита в співчуття. Нехай побачать її люди правдиву, істину, живу, не тільки в зібранні, а всюди, що місце в серці їй даю. Хай на кінець таки польється вона у нашому житті, як та ріка, що розільється і покриє берег навесні. Нехай вона такою буде, як та, що розп'ята була, хай серце наше не забуде любові Господа Христа, як Він, вмираючи, молився, прощення просячи в Отця для тих, хто бив Його, глумився, не мав ні каплі співчуття. О, як же добре мати Божу любов Христову у житті, на ту, що у людей не схожу, а ту, що мир дає душі. Амінь. Подарує всім нам небеса. Знаю, Боже, відкриваєш ти правди путь. Небі разом з тобою будь. Ти любов моя, в тебе вірю я.
мене мрію цю і надію. Ти моя мрія, віра й надія, що побачу тебе, небо вічне святе. Ти моя мрія, віра й надія, що в любові Бог сам подарує всім нам небеса. О, небеса. О, нехай кожен з нас щиро вірить в любов, робить добро і в надії живе, тому Бог подарує спасіння. Бачу тебе, небо вічне святе. Ти моя мрія, віра й надія, що в любові Бог сам подарує всім нам небеса. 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 Слава Господу. Вітаю вас, дорога церква. Gracias, Christian. Але це все, що я знаю іспанською. Ще знаю muy bien, de nada. Три слова. Я хочу сказати, Віра, приклади йому, що я, знаєш, не перший раз виходжу, але переживаю не менше нього, то я його розумію. Ви знаєте, брат, сестри, мені чим подобається навіть таке зібрання, я подивився, у нас навіть немає тексту на стіні, якби таке враження, що якби немає тематичного зібрання. Але я хочу сказати одну таку річ, я помітив, що Дух Святий працює навіть тоді, коли, здається, пастиря і не задають теми, але Дух Святий так, от, коли пастир, наприклад, назначає проповідників, Бог так їх веде, що вони приблизно готують також на одну тему. От сьогодні Віталій говорив... він згадував про Слово Боже, про роздуми на Словом Божому, про читання Слова Божого. І в мене десь проповідь, з його проповіддю буде пересікатися, я також буду говорити про те, як ми сприймаємо Слово Боже, яке ми чуємо. І хоча просто пастир нам теми не задавав, але так Дух Божий повів. І я думаю, раз Господь так веде, значить церква потребує цього слова. Ви знаєте, Ваня є два друга, Ваня і Петя. Я хочу сказати, що я ніяких, нікого зараз на увазі не маю. Я просто вибрав ці імена так, як мені от, що прийшли перші в голову. Є два друга, які ходять в зібрання, сидять поруч в церкві, слухають однакові проповіді. Петя росте в своїй вірі, зростає, він плідний, він активний в церкві. Ваня не росте духовно, він не ділиться своєю вірою. Він пасивний. І як так може бути, що навіть чоловік з дружиною сидять на одній лавочці в зібранні? Одна половина зростає, а друга половина залишається в'ялою. Як так може бути, що одні члени церкви ходять на однакові зібрання, слухають однакові проповіді, вірші, пісні, звучить однакова вістка Євангелії, але одні духовно зростають, а інші не зростають? Чи може це бути, брати і сестри, пов'язане з тим, що ми, коли ми приходимо на зібрання, або ми приходимо на біблійну групу, по вивченню Біблії, на групу по вивченню Біблії, що ми вже приходимо з якимись, знаєте, такими от установками, настроєм розумовим, що ми будемо сприймати, а що ми не будемо сприймати? Що нам буде вигідно послухати, а що нам буде невигідно послухати або примінити в своєму житті? І я хотів би для цього прочитати одне місце, яке записано в Євангелії від Матвія. Це одна притча, яку розповідає Ісус Христос, якою Він навчав народ.
Євангеліє від Матвія, 13 розділ, ми прочитаємо з вами з 1 по 9 вірші включно. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря, і безліч народу зібралось до нього так, що він увійшов до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння, не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ми не будемо навіть, знаєте, довго займатися, придумувати вияснення притчі, тому що далі в цьому розділі Ісус дає пояснення, хто такий сіяч, що таке є насіння. Він говорить про 4 категорії слухачів, які приходять, щоб послухати Слово Боже і їхню реакцію на це Слово. З їхньою вже підготовкою, ця почва, цей ґрунт, на яке падає насіння. Ось Ісус розділяє людей на 4 категорії. Як людина сприймає Слово Боже? Ви знаєте, перше, ми ще прочитали, що одне зерно впало край дороги. Брат-сестер, це не означає, що... Ви знаєте, оцей фермер, який сіяв оте насіння, він спеціально кидав туди. Справа в тому, що, в принципі, можливо, хто пам'ятає ще в Україні, навіть тут, от, якщо ви поїдете на поля, є між землями, от, де дійсно щось засівається, щоб щось виростало, є стежки, по яких би люди ходили. От, в Україні такі городи були, в нас такий город був батьків, в дідусях такий город був. Є два городи, і посередині стежка. І часом, коли ти сієш, десь те зерно туди падає, випадково, тому що вона вузенька, вона тільки так, щоб от прийшла людина одна. Але воно тверде, насіння не може там прорости. Пташки літають навколо, бачиш, вони прилітають і видьобують насіння. І воно не дає ніякого плоду. Твердий ґрунт. І ви знаєте, оцей ґрунт, Ісус пояснює, дає вияснення в 19 розділі, хто це такі, що за люди. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. Я раніше думав, що це завжди означало от людей невіруючих, людей взагалі невідроджених, людей, які якісь атеїсти, що вони от відкидають Слово Боже. Але, на жаль, брати і сестри, знаєте, факт є той, що, я не сказав слово багато, але є люди, які приходять навіть в церкву, які, можливо, навіть називають себе християнами, але вони можуть також попасти в цю категорію. Ми говоримо про людину, яка ходить в церкву, але вона вибирає собі, що послухати. Людина зарані себе налаштовує, що вона буде сприймати з Біблії, а що вона не буде сприймати з Біблії. І вона закриває свій розум і серце до, знаєте, всякого слова, що вимагає від неї щось, що людина не готова в цей день або в цей час віддати, або від чого вона не хоче відмовитися в цей момент. Перед тим, як прийти на зібрання, або перед тим, як прийти на біблійну групу, людина собі вже встановила, знаєте, кордони, межі. Межі того слова, яке вона сприйме. Поки те слово буде звучати і не буде торкатися її особисто, вона буде слухати його. Вона буде його сприймати. Коли це буде звучати просто якісь загальні фрази, загальні якісь формулювання, коли це буде проповідь, можливо, про все і ні про що, коли це буде якісь проповіді про славлення, проповіді радості, проповіді про те, що Бог дає, який Бог благословляючий, люблячий, терплячий, але коли піде проповідь про якісь, про те, що Бог ставить, можливо, якісь вимоги, тверді вимоги, прийняти тверде рішення в слідуванні за ним, посвятити своє життя суворо чомусь, не жити подвійним життям. Така людина закриває одразу своє серце до такого слова, коли їй це невигідно. І така людина, яка чула вже, знаєте, можливо, сотні проповідей, але із-за того, що вона була не
не проявляли ніякої ініціативи, щоб це слово виконати в своєму житті, таке серце ожорсточується в людини, і воно затвердіває. І воно стає непридатне для сприйняття істини Божої, і приходить лукавий і викрадає це слово. Ви знаєте, і це небезпечна ситуація, тому що цим прикладом, яскравим таким біблійним, є фараон. Коли Бог послав Мойсея і Аарона до нього, щоб він відпустив народ, написано, що в перших оцих карах фараон, написано, сам ожорсточив серце своє, щоб Бога не послухати. Так і написано, ожорсточив фараон своє серце, щоб не послухати Бога, що Бог сказав. Далі, що ми будемо читати, от, по дальніші оці кари Божі, там написано, що вже Бог ожесточив. Але першою цю ожесточення проявив сам фараон. Написано, що він не хотів слухати то, що говорив Бог. Серце затвердіває, серце стає камінним, воно не сприймає того, що говорить Бог. І людина є безплідною. Ми читаємо про другу категорію людей. Ви знаєте, в контрасті до першої категорії ці, здається, розуміють слово, і як написано, вони з радістю сприймають його. Вони з радістю сприймають його. В Палестині місцями є земля неглибока, так як говорить оця притча. Під ґрунтом цим верхнім, на якій має якби рости якийсь плід, якесь насіння, проростати, давати плід, є каміння. Ось із-за того, що той ґрунт він не глибокий, він прогрівається, насіння швидко дає якийсь росток. Але коли виходить сонце в зеніт високо, коли воно починає все більше і більше з кожним днем світити, гріти, із-за браку глибини цієї землі воно засихає, тому що земля була не глибока. І здається, ось правильний початок, добрий початок виявився обманом. Здається, фермер бачить, що насіння почало проростати, але виявляється, воно зав'яло, тому що земля була неглибока. Добрі надії подавало те насіння, чи той плід, чи та культура, але в результаті вона зів'яла і ніякого плоду не принесла. Такі люди, брати і сестри, ви знаєте, вони вірять в Ісуса як Спасителя. Вони раді Ісусу співати завжди з пісні прославлення. Вони раді Ісуса славити. Вони раді Ісуса величати, вони раді співати Йому «Санна, Алілуя» до тих пір, поки не прийде якесь страждання або гоніння, як пише Ісус, за Слово. Поки не прийде гоніння і страждання за Слово. Ви знаєте, у відповідь у таких людей, вона, я би так сказав, от десь в 2 кілометри шириною, але лише в 1 сантиметр глибиною. Такі люди, вони ніколи не задумуються над тим, як казав сьогодні брат Віталій, на ранньому зібранні, щоб посвятити своє життя. Я не кажу там йти в якусь університет вчитися. А особисто для себе, щоб вивчати Слово Боже, щоб в ньому вкорінятися, вглиблюватися в ньому. Щоб будувати собі тверду і міцну основу для свого щоденного ходіння перед Богом. Такі люди над цим не думають, їх це не цікавить. Вони раді лише просто Бога славити, величати, коли все добре в житті, коли все приємно. Але коли наступають гоніння за Слово, вони спокушуються і вони відходять. Десь, можливо, були якісь емоції. Були емоції десь на якійсь евангелізації чи в церкві. Були якісь почуття, людина вийшла, людина купує Біблію, людина починає вчити пісні, грати на якихось інструментах. А потім дивиться, людина не стає в церкві. Коли ти телефонуєш, дізнається, вона каже, християнство – це не моє. Ти знаєш, що мене в сім'ї перестали сприймати. І причиною, каже Христос, основна причина, по якій люди з неглибоким корінням відходять, бо страждання і переслідування приходять, але саме за Слово. Не просто проблеми в житті, а саме за Слово. Коли потрібно сказати якусь вістку про Христа. І я хотів би, щоб ми звернули увагу на 21-й вірш, на одне слово, буквально лише одне слово. Христос каже, коли він пояснює про цих людей, але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. І я хотів би, щоб ми звернули увагу на слово «коли», брати і сестри. Багато людей, які приходять до Христа, бо оця категорія, оцих людей, які попадають в цю категорію, вони приходять,
І вони отак хочуть собі, знаєте, прожити християнське життя, я бачаю, за русизм, так налегке. Знаєте, я от американці люблять слово «джагін». Ну, так собі трусою легенько пробігтися. От десь так собі прожити християнське життя, щоб не було проблем, не було переживань, не було яких переслідувань, не було гонінь, щоб все було прекрасно, добре і хорошо. Але християнське життя – це тест часу. І причому, що це тест часу не рік-два, а це тест всього часу, всього мого життя. Скільки Бог мені відмітив, чи відміряв на цій землі. Чи допоки я не помру, або допоки Він не прийде. Оце є тест часу, це є марафон. Апостол Павло порівнює от християнське життя з бігом. З легкою атлетикою, з бігом. Це марафонська дистанція. Це не легесенько собі пробігтися там 100 метрів, 200 метрів. Часом потрібно спринт давати на цьому марафоні. У мене колись була можливість в 3-4 класі займатися легкою атлетикою. Я пам'ятаю, як нас, ми завжди вивчали цю техніку, коли ти біжиш на довгі дистанції. Дати хороший старт, потім піймати свій темп, бігти більшість дистанції оцим темпом, таким більш-менш середнім, і на кінці обов'язково, щоб був також спринт. Це було, і це вивчали цю техніку дихання. Щоб ти правильно зберіг собі дихання, щоб тебе хватило цього дихання добігти до цього фінішу, якщо ти біг на великі дистанції. Оце є християнське життя. Це не просто легесенько собі протруситися, поджагати. Це run, бігти. Бігти, напрягатися. І ось коли приходять оці гоніння, брати сестри, знаєте, коли людина стає на цей шлях християнського життя, завжди знайдуться люди, яким це не буде подобатися повністю. Завжди знайдуться люди, які будуть ставити, кажуть, палки в колеса. Я не знаю, чи говорив вже цей приклад в церкві, вибачаю за повторення, але ось для моєї, наприклад, мами це був її рідний ж брат. Я до чого веду, що Христос каже, що вороги ваші, це й домашні ваші. І ось Матвія 10 розділ, це ж саме Євангелія, Матвія 10 розділ, буквально кілька сторінок назад ми перевернемо, ми прочитаємо з вами 34-36 вірші. І він каже такі слова: «Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю, невістку свекруху її». Ось то, що я вже процитував. «І вороги чоловікові, домашні його». Я пам'ятаю, коли мама покаялася, її рідний брат, який живе в Рівному, він більше як 2 роки з нею не спілкувався взагалі. Він її ігнорував просто десь там не крадькома, тишком-нишком, а відверто, явно. Коли ми приїжджали там, збиралися з сім'ями на Пасху, чи на Різдво вони приїжджали от до нас в село, тому що в тому ж самому селі жила ще мамина сестра, і цього ж брата рідна сестра, тітя Галя, це старша сестра. І наші доми були поруч, це не то, що десь там на різних кінцях села, були поруч. Він до них приходив завжди, до нас ніколи він не приходив додому, він маму просто ігнорував. Він її обзивав поганими словами за те, що вона покаялася, вона пішла в штунди. Я пам'ятаю своє перші, так само, якийсь оці, можливо, перший рік, коли я покаявся, мої, як я собі тоді думав, друзі, ну то були не друзі, невіруючі друзі, так як їх тоді називали, собі думав, що вони друзі. Вони так само сміялися після того, коли я пішов в церкву, вони кажуть: ну Вадім, куди ти, схаменися? Ну що, в тебе вже криша поїхала? Ну тобі ж тільки 14 років, куди ти, це ж життя, ти ж молодіше. Ну то ж оці молитви ці, це ж для бабушок, дідушок, ну що встигнеш, поживише. Штанці, гулянки, дискотеки. Ти ж втрачаєш весь смак життя. От так лукаво підходив, отак, знаєте, він і кусав, і сміялися так само. І пальцем тикали, і казали, ви куди пішов. І коли наступає оце гоніння за слово, люди, які не утверджені, які не стараються знайти втіху в Господі, про що говорив Станіслав кілька тижнів тому, не втішаються Господом, такі люди, написано, спокушуються і відходять. Люди, які, здається, з радістю сприйняли слово, але із-за браку глибини, із-за того, що вони не хочуть чати слово, їм воно не цікаво, їм не цікаво заглиблюватися в це слово, щоб будувати своє життя на твердій основі, вони у спокусі за слово можуть відпасти. Я думаю, за того брата, якого сьогодні Віталій приводив приклад, за Владислава, здається. Якби він не був заглиблений в слово, якби в нього оця глибина духовна не була велика, я думаю, в тих всіх шестиденному тому перебуванні в полоні людина би спокусилася і не витримала, і, можливо, би відріклася. І не стала би співати тих псалмів, не стала би молитися, не стала би цитувати псалми в голос. Тому що за них його, він каже, його ще били.
Третя категорія вірша, третя категорія, про яку говорить Христос, записана в 5-6 віршах. Я вибачаюся, в 7 вірші. Інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. І Христос дає пояснення в 22 вірші, що ж це за люди. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово. Але клопоти віку цього та омана багатства заглушають слово, і воно зостається без плоду. Брати, сестри, я хочу ще сказати таку річ. Це не означає, знову ж таки, що фермер побачив, ростуть бур'яни, якийсь куш бур'янів, і почав туди так свідомо кидати насіння в ті бур'яни. Ми знаємо, що коли ми щось сіємо там у вас чи на бек-ярді, є земля, яку, можливо, ви завезли, гарно її там розрівняли, вона чорна, все дивиться хорошо, і ви сієте тут насіння, кидаєте якийсь помідору чи огірок, але обов'язково з цією помідорою чи огірком виростає якийсь будяк, якісь колючки ростуть. Це означає, що та земля, на яку сіяв фермер, так само те насіння, вона вже містила оте насіння отих будяків, бо Христос каже, що вигнався терен. Тобто виросло насіння, отой будь-яки, і заглушило насіння. Вони росли разом. Але будь-які виросли більше, швидше. І вони заглушили насіння. Там їх не було, коли сіяв фермер. Воно виросло разом з насінням. Ви знаєте, і ось ця категорія людей, брати і сестри, це люди, які приходять на зібрання, та само з радістю приходять на зібрання чи приходять на домашню групу по вивченню Біблії, але їхній розум переповнений різноманітними речами, десятками речей, десятками питань. Вони сидять на зібранні, звучить слово, чи звучить пісня, звучить вірш, але їхні думки переповнені зовсім іншими речами. Сидить чоловік і каже, слухай, кохана, утюг виключив, я щось не пам'ятаю, чи утюг виключив. Слухай, це нічого, я не пам'ятаю, чи я плитку виключила, чи плиту. Хто сидить і думає, так, що мені робити завтра? Які мені плани завтра построїти? Та що мені заказчику сказати? Що мені приготувати? Хтось думає, куди би мені полетіти, бо поїхати на відпочинок? І ось ці думки такі, от, про роботу, школу, навчання, турботи, клопоти цього світу. Це є нормальні речі, турбуватися про роботу, турбуватися про дітей, про сім'ю. Але Христос каже, що коли це стає перемагати, коли це починає займати всі мої думки, воно починає видушувати істину, яку я чую, воно починає забирати весь час мого життя. Або більшість часу мого життя. І ось оцей такий розум зайнятий, він переповнений вчорашнім, він переповнений сьогоднішнім, він переповнений завтрашнім, різними от подіями, апойтментами, зустрічами. Він усім цим переповнений, і диявол старається оці такі, здається, буденні, звичайні речі, які необхідні нам в цьому житті виконувати, нам потрібно ходити на роботу. Ми це всі знаємо для того, щоб ми нормально функціонували чи жили на цій землі. Но диявол буде все робити можливе, щоб оцими такими буденними, простими речами нас бомбардувати саме тоді, коли нам потрібно сісти, почитати Біблію, або прийти в церкву. Хтось коли-небудь пробував, брати, сестри, от, знаєте, вдома, наприклад, от ми всі говоримо, от, почитати Біблію, помолитися, провести час наодинці з Богом, поспілкуватися з ним, от, відкрити Біблію. Перед собою так зліва там, чи справа мати ще комп'ютер відкритий, ноутбук. Тут лежить ще телефон, який постійно бікає, пікає, бо приходить, то смс-ка прийшла, друг написав, то прийшла якийсь офер, о, щось мене хочуть купити. То прийшла якась рекламка, о, що тут предлагають? Сале, це каже один хтось на сейли, сале, сале прийшло. І людина при цьому всьому намагається зосередитися на читанні Біблії, і вона собі думає, що вона читає. Але турботи цього віку написано, що вони заглушають слово, коли стоїть одна техніка, друга техніка, тут третя техніка, і все щось бликає, пікає, дає якісь сигнали, і людина при цьому хоче думати, зосередитись на Біблії. А не виходить так. Поки це все не відключиш, не виключиш, десь не заховаєш. І Христос так само не називає ті речі гріхом, брати і сестри. Він сказав, що
Він просто попередив, що цьогосвітні оці турботи, вони можуть видушувати істину, коли вони стають пріоритетними, коли вони займають важливіше місце в нашому житті або саме головне місце в нашому житті. Цьогосвітні турботи. Це не той слухач, який говорить, що я не буду читати Біблію, я не буду молитися, я не буду в церкву ходити. Ні, він з радістю ці речі робить і хоче, можливо, робити. Він заходить їх добрими, правильними, але в той же самий час, коли в нього з'являється якась можливість на щось інше, цікавіше, на його думку. Подивився прогноз погоди, на вихідні прийдуть в ліхтаху сніг. Поїду на ліхтаху, чого не поїхати? Подумаєш, церкву пропущу, нічого страшного. Сан-Франциско обіцяє хорошу погоду, не буде вже цього туману. Поїду в Сан-Франциско на океан. Друг позвонив невіруючий, давай зустрінемося десь в Старбакс. Поїхали в Старбакс. Нічого, що якась молодіжка, чи нічого, що якесь зібрання, чи розбір Слова Божого. Поїду, проведу час з друзями. Це важливіше. Ось виходить, що ці такі речі матеріальні стають важливіші, ніж речі духовні. Інтернет чи спорт стає привабливішим, ніж Біблія. Я знаю, наше життя перенапружене, брати і сестри, у нас десятки речей, які нам треба зробити, закінчити в день. Завести дітей в школу, в кого діти шкільного віку, там, в кого в скулбас не ходить. Забрати дітей з школи, поїхати на роботу, зварити їсти, піти в спортзал, перевірити імейли, відповісти на них всіх, зайти в Фейсбук, в Інстаграм, в Однокласники, в ВКонтакті. І ці справи налягають, і вже дивишся, о, де час подівся, вже спати хочеться. Я пам'ятаю по собі, от, знаєте, коли проведеш рану, виділиш, встанеш раніше хоча б на 20 хвилин, проведеш рану час з Богом, даси ж правильний заряд, але на цьому не зупиняєшся. Коли протягом дня стараєшся молитися, приїхав на роботу, Господи, дякую, що приїхав, поможи мені бути там, зробити всі ці завдання, які мені там супервайзер дав, чи дасть сьогодні. Молишся за кожним асайментом. Приїхав з роботи, картина вдома, ігрушки розкидані, діти прийшли там десь з гуляння, куртку цю кинув, там. Я не люблю дуже безпорядку, скажу чесно. Я коли це бачу, коли в мене немає оцього заряду, про який я зараз тільки що привів приклад, я ж боюся, не знаю, як говорити правильно, але що є, то є. Діти бояться. Я починаю бути нервозний, я починаю підвищувати голос. Я починаю говорити, скільки вам можна пояснювати. Я їх зву двох сюди, до себе. І в мене голос, знаєте, такий нелагідний, а голос, наскільки може тільки бути, він там басовий, він старається бути басовим. І це все із-за того, що я не дав правильний заряд Богу. Мене починають дратувати речі, які сталися в моєму житті і не були мною заплановані. Із-за того, що я не дав цю правильний заряд на день. Але коли проведеш цей час з Богом зранку, коли підтримуєш ці відносини з Богом протягом дня, приходиш з роботи, і ця ж сама картина, ігрушки розкидані, може десь там куртка валяється в дитини, десь викинув. Ти звеш дітей, і з ними розмова йде зовсім інша. Спокійно їм пояснюєш ще раз. Спокійно їм говориш. І вони тебе сприймають краще. І, до речі, потім результат їхнього послуху набагато довший, хватає. Бо коли ти просто на них там накричиш, підвищиш голос, такий весь в якийсь, знаєте, такому неспокій їм скажеш, ну послухаються, піднімуть, зразу приберуть, на другий день майже те ж саме. Але коли ти їм спокійно, бачу, пояснюєш, їм говориш, результат довший. Але це все залежить знову-таки від чого? Від правильного настрою, від того, як ти провів час з Богом. Коли не ці турботи цього віку заглушають оцю можливість провести спілкування, час спілкування з Богом. І остання, це сама прекрасна категорія, брати і сестри, про яку говорить Христос. Восьмий вірш. Інші ж упали на добру землю і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. І 23 вірш Христос дає пояснення. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. В Матфія, от він написаний, да, це той, хто чує і розуміє. В Марка він описується як той, хто приймає слово, а в Луки написано той, хто тримається слово, дотримується, виконує в своєму житті.
І людина така приносить свій плід, але приносить в терпінні. Не очікуємо, брати і сестри, що ми принесемо плід з вами за одну ніч. Це довгий процес. За тим насіння потрібно доглядати, потрібно поливати, обігрівати, прополювати, виривати бур'янчики. Коли ми бачимо щось причиною в перших трьох оцих категоріях, вперше чого бракувало? Вперше це було просто затверділе серце вже. Людина настільки затверділа сама своє серце, ожорсточила. Із-за того, що вона була нечутливою до істини, яку вона чула. Вона не проявляла ініціативи, щоб його примінити, цю істину. Вона просто закривала собі. Їй це проповідь про... О, починає про десятину проповідувати. Ну, скільки можна вже, все, не буду нічого слухати. Друга категорія людей – це були ті люди, які... яких не хватало глибини. І була проблема, вони не могли принести плоду. Треті категорії, чому вони не могли принести плоду? Бо це люди, які були нечисті. Була земля нечиста, містила якісь будь-які, колючки, терни. Але ось є четверта категорія. Людина, яка тримається слова, виконує в своєму житті. Кожен глас якось описав цю людину по-різному. Дотриманням слова Божого в його житті. І, як я вже сказав, потрібен час. І немає таких, знаєте, скорочених шляхів, немає шорткатс. Ти не можеш обійти якось то, що сказав Христос. Багато людей старається оці межі, які встановив Христос, розширити. Розширити ці межі. Пройти так, не як сказав Христос. Пройти так, не як робив Христос. А по-своєму. І... Івана, євангеліст Іван говорить таке місце про, якщо ви пам'ятаєте, про виноградину і галузку. Він каже, що ви позостанетеся на мені, то ви принесете багато плоду. Якщо галузка позостанеться на виноградній лозі, вона принесе плід. Тобто галузка має бути на своєму місці. Якщо ми хочемо з дерева побачити плід, ми повинні його посадити в одному місці, і воно там повинно рости. Я розумію, часом бувають такі випадки, як, ну це як винятки, коли людина бере, коли поки ще саджанець маленький, вона викопує і пересаджує, скаже, в інше місце. Якщо ми будемо пересаджувати це саджанець, знаєте, кожен тиждень, кожен два, воно врешті-решт зав'яне, і ми його викинемо. Але якщо ми хочемо побачити на цьому дереві плід, ми мусимо посадити, щоб воно росло в одному місці. Але, на жаль, багато людей з Богом поступають по-іншому. Вони тиждень походили в церкву, кілька тижнів не ходять в церкву. Вони почали Біблію читати зранку, кілька днів, потім кілька тижнів не читають Біблію. Вони почали спілкуватися з Ісусом кілька днів знову, потім кілька тижнів не спілкуються, не моляться. Їм не цікаві зібрання, їм не цікаві якісь біблійні групи. Їм цікавіше десь подивитися якісь фільми, чи піти там потусуватися з друзем, кудись поїхати. Або дивиться людина, яка покаялася, повернулася від старого життя, навернулася, пішла в нове життя, і людина починає знову, знаєте, робити ці кроки назад, повертатися знову до старого життя, потім знову до нового. І коли людина ось живе ось такими цими скачками, туди-сюди, назад, вперед, така людина не може принести плоду, говорить Христос. Поки ви не позостанетеся нами в мені. Якщо галузка не буде на виноградній лозі постійно на своєму місці, вона ніколи не принесе плоду. Якщо ми будемо стрибати отак, то читаємо, то не читаємо, то ходимо, то не ходимо, то стараємося жити християнським життям, то знову повертаємось до старого життя, ми ніколи просто плоду не принесемо. Тому, брати і сестри, перед нами зараз молитва, і я хотів би, щоб кожен з нас перевірив в своєму серці, до якої категорії в якій категорії знаходимося ми, або до якої категорії ми себе можемо віднести. Чи до тих слухачів, які чітко собі вибирають, що ми будемо слухати, що ми не будемо слухати, що нам приємно, якщо нам неприємно, ми його викидаємо. Чи ми достатньо глибини, щоб прийняти це слово? Чи ми достатньо чисті, освячуємося, молимося, щоб це насіння, яке ми чуємо, всі однакове насіння чуємо в цій церкві, чи в проповідях десь в інтернеті, чи в статтях, які ми читаємо? А якщо наше серце навіть є чисте, і ми дійсно приносимо плід, брати і сестри, я хотів би, щоб ми не заспокоювалися і не розслаблялися. Мені дуже сподобався оцей приклад, який привів Володимир Михайлович про Димаса. Це людина, про яку Филимона написано, що це був вірний супутник могутнього апостола Павла. А в другому Тимофія Володимир Михайлович читав місце, де написано про нього що? Що він залишив Павла. А із-за чого, по якій причині? Бо полюбив цей світ.
Здається, людина, яка приносила вже плід, була біля співробітником самому апостолу Павлу. Але це означає, що навіть будучи в цій категорії добрій, якщо не російське слово знову бодрствувати, якщо не бути бадьорим, тверезим в дусі, то можна дуже легко, знаєте, скотитися знову назад. Можна дуже легко перейти в іншу категорію знову. Тому нехай Господь береже нас від цього, брати і сестри, і помолимося. Слава за це Богу. Амінь. Амінь.